стало відомо, що Пашинський на вихідні літав на рибалку на урядовому гелікоптері там чи на якомусь там великі, ну чи в ДУСу належить, чи будь-якому. Щось така була інформація чи ні? Я думаю, що такого навіть бути не може у зв'язку з завантаженістю взагалі адміністрації президента і людини, яка виконує обов'язки. Виконує обов'язки голови адміністрації президента. Просто не може цього бути. Тому що зараз та кількість справ, яка лягає в зв'язку з агресією з Росії, в зв'язку з тим, що треба зараз все починати з нуля, причому при повній відсутності коштів, я чесно кажу, це не міг. Я можу, до речі, згадати. Я зізвонювалася до Чорновілів. І що? Не знаю, про рибалку ми не говорили. Скажіть, будь ласка, ми говорили про представлення законопроекту на уряді. Це оце, так? Так, так.